Аварійне приземлення на пляжі. Двоє людей загинули на португальському узбережжі через вимушену посадку легкомоторного літака. 56-річний чоловік та 8-річна дівчинка відпочивали на популярній набережні Лісабона і не встигли втекти від літака, який несподівано звалився їм на голови. На борту були двоє. Приземлитися на сотні пляжників їх змусили проблеми з крилом машини.